читати лекцію. Всесвітній день оборони праці, він відзначається щороку. Відзначається він саме 28 квітня поточного року. Добрий день. Міжнародна організація праці щороку визначає девіз, тобто гасло, під яким працюють держави, на ті питання, які необхідно в першу чергу звернути, і виникає, і спонукає до цього всі обставини, причини, ситуації, конфліктні, проблемні, які є в світі і стосуються трудових відносин. У 2021 році гасло до Дня охорони праці – це передбачити, готуватися та реагувати на кризу. Інвестуємо зараз у стійкі системи безпеки та здоров'я на робочому місці. Це дуже глобальна тема. І підґрунтям до цієї теми була дуже глобальна криза – це пандемія. Міжнародна організація праці для тих людей, хто не знає, хто присутній в залі, це унікальна тристороння організація, яка об'єднує представників урядів, організацій підприємців, організацій роботодавців і працівників. Діє вона з 1996 року. У 1996 році вона приєдналася до ініціативи міжнародної конференції вільних профспілок щодо відзначення і приурочення 28 квітня як День охорони праці. Хочу наголосити, що відзначення – це не святкування, ми цей день не святкуємо. Чому ми відзначаємо? Тому що саме в цей день ми вшановуємо і пам'ять тих загиблих, постраждалих, тих, хто отримали якісь травми тяжкі, легкі, середні, тобто ті, хто був травмований, ті, хто був інфікований, ті люди, які зазнали шкоду здоров'ю та життю під час виконання трудових відносин. Мета Дня охорони праці. Для чого взагалі його відзначаємо? Не тільки для того, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які загибли під час виконання трудових відносин, а й як визначається і як гасло для того, щоб зорієнтувати суспільство до культури охорони праці, щоб уникнути смертельне травмування, для того, щоб вжити всі заходи в організації безпечних і здорових умов праці, для того, щоб уникнути травмування взагалі, мінімізувати. Тому що уникнути в охороні праці травмування – це дуже важко, це фактично нереально. Але треба мінімізувати усі фактори, які можуть бути причиною травмування, інфікування і навіть смертельних випадків. Що для того, щоб міжнародна організація визначала гасло всесвітнє, для того, щоб зорієнтувати держави в цьому напрямку? Що для цього робиться? В першу чергу аналізується, моніториться виробничий травматизм, інфекційні захворювання і смертельні. Як ми бачимо на слайді, за даними Міжнародної організації праці у світі, щорічно понад 270 мільйонів травмується людей. Із цих 270 мільйонів у нас фактично 2 мільйони смертельно травмовані, смертельними наслідками. Це щорічно, це дані МОП. Що ми маємо в Україні? В Україні із 5 тисяч травмованих 400 осіб смертельно. Із 5 тисяч травмованих 1000 жінок. Із 5 тисяч травмованих 500 працівників стають інвалідами. Це велика цифра? Це велика. І у нас є проблема. Як ми бачимо, індекс, коефіцієнт рівня смертельного травматизму на 100 тисяч населення по Європі, Україна, ми бачимо, 12,3 порівняно з іншими країнами. І бачимо, що це дійсно у нас є проблема. Чому? Робимо аналіз виробничого травматизму по Україні. Якщо подивитися за 3 останні роки по Україні, виробничий загальний травматизм виріс майже в 1,5 рази. І ми бачимо, що в минулому році травмовано вже 6121 особа. Це дуже багато. І ви бачите графік, що майже вдвічі він виріс. Що ми маємо із смертельним травмуванням?
він також виріс. І маємо 653 особи. Якщо дані Міжнародної організації праці дають по Україні в середньому 400 смертельних травмованих, то в минулому році 653. Це дуже великі показники, негативні. Якщо подивитися на динаміку подій, що впливають на виробничий травматизм і інфекційні захворювання, які прирівнюються до виробничого травматизму по статистичним даним, то ми бачимо 44% від усіх захворівших і травмованих – це через погіршення стану здоров'я. Ми дуже легковажно відносимось, не тільки ми працівники і роботодавці, а це повинні знати і та сторона, і та, до медоглядів. Раніше до цього відносились більш серйозніше. На сьогодні роботодавець може взяти працівника без проведення медогляду. Так чи ні? Мають випадки такі? Мають випадки. Я вже мовчу за повторні медичні огляди. Не попередні, те, що треба проходити перед тим, як взяти працівника на роботу і допустити до роботи. Фактично медогляд – це є допуск основний до роботи. Тому що роботодавець повинен впевнений, чи має право працівник працювати і виконувати ті чи інші посадові інструкції, визначені функції. Ви зі мною згодні? Якщо цього у роботодавця немає, він бере на себе свій страх і ризик допустити працівника до тої чи іншої роботи. Особливо, якщо це стосується робіт з об'єктами і робіт підвищеної небезпеки. На другому місці ми бачимо це ті випадки, які стались через дорожньо-транспортні пригоди. На другому місці. То перше йде погіршення стану здоров'я. Дуже багато випадків розслідує на сьогодні Держпраця природньої смерті на роботі. До цього не треба допускати. А це і профілактичні медичні огляди і так далі. Не треба цим нехтувати. Треба на це звертати зараз першу увагу. Це показує нам статистика, як бачите. Таких даних раніше не було. І ми бачимо аналіз з вами, графік. На третьому місці це падіння. Банальне падіння, від якого дуже важко унебезпечити себе. Тому що дуже важко передбачити. Дуже багато чинників, які спонукають і є причиною, і створюють ризики для падіння під час виконання трудових відносин. Починаючи з території, приміщення, далі драбини і так далі. Роботи на висоті. Дуже багато чинників, які спонукають і є причиною для травмування людей під час виконання своїх трудових відносин. Дивимось аналіз, джерело Інституту метрики оцінювання системи охорони здоров'я. Цей аналіз нам дала Державна служба України з питань праці. Ми бачимо, що основні причини смерті – це до показника 44%, погіршення стану здоров'я, до попереднього слайду, пам'ятаєте, да? Основні причини смерті ми бачимо. На першому місці серцево-судинні захворювання. Із 10 діагнозів вони визначають ще такий діагноз, як ДТП. Дуже цікаво, правда? ДТП – дорожньо-транспортні пригоди. І ми бачили перед цим на слайді, що мають місце збільшення травматизму під час ДТП, під час використання, експлуатації автомобілів, транспорту взагалі, не тільки там легких автомобілів, великотонажних і так далі. Це є дуже велика проблема. Чому? Тому що саме ДТП розглядаються як групові нещасні випадки Держпраці. Чому? Тому що водій виконує свої обов'язки посадові, і він несе відповідальність за своє життя під час виконання своїх трудових обов'язків. Але перевозячи своїх колег, співробітників для виконання їхніх трудових обов'язків, він ще й несе відповідальність і за їхнє життя, безпосередньо причому, за їхнє життя і здоров'я. Ви зі мною згодні. Тому хто тут присутній, роботодавці, відповідальні особи по охороні праці, просто працівники, я звертаю вашу увагу саме до категорії цієї професії. Ця професія повинна починатися з медогляду і не одного. І ще психофізіологічна експертиза, однозначно.
медогляд тільки потім водій може бути проінструктований на робочому місці, допущений до робочого місця і виконувати свої обов'язки. Ну, навчений і так далі. Зрозуміло, так? Да? Тому звертаю вашу увагу. Після серцево-судинної хвороби ми показує нам аналіз як ДТП. Кількість загиблих на 1 мільйон осіб в странах ЄС, ми йдемо на першому місці 81 тисяча в місті. Серед інших країн Європи. Тобто цифра, на яку треба трошки задуматись. І саме по цій категорії професій і виконання робіт. Стан виробничого травматизму по Кіровоградській області. Що ми бачимо? Виріс. 118 – соціально-культурна сфера. Що таке соціально-культурна сфера? Це культура, це освіта, це охорона здоров'я, це соціальні заклади, це спорт і так далі. Тобто всі соціальні, всі заклади бюджетні, будемо так казати. Так? Там, де фактично все залежить від фінансування, де фактично організація охорони праці полягає на одну особу і не тільки охорона праці, і виконує ще якісь свої посадові інші функції згідно посадових інструкцій. І ми бачимо результат. Соціальна культурна сфера лідирує. Але в минулому році не тільки із-за цього. Поговоримо про це пізніше. Якщо бачимо смертельний травматизм на слайді, на першому місці у нас іде транспорт, тобто ДТП по Кіровоградській області. На другому йде металургійна галузь і на третьому йде сільське господарство. Але повертаємось до соціально-культурної сфери. Якщо брати аналіз по Україні, у тому числі Кіровоградській області, дуже цікаво. Номер один – медичні працівники на сьогодні потерпають. На першому місці по виробничим професіям – працівники соціально-культурної сфери. Якщо брати минулий рік, тільки 266 осіб, або 41% від усіх загиблих – це медики, які виконують свої професійні обов'язки. Із-за того, що ми нехтуємо своїми засобами захисту під час виконання трудових відносин, в тому числі, і не тільки вдома. Ми бачимо, що 177 лікарів загинуло в минулому році через пандемію, через виконання, яких пов'язано з виробничим травматизмом гостре професійне захворювання. На другому місці транспортні працівники, потім будівельники йдуть, електрики, працівники сільського господарства і шахтарі. Зазвичай у нас шахтарі на першому місці. Але бачите, статистика, маємо те, що маємо. І якщо дивитися на перше місце саме по професіям соціально-культурна сфера, з цього і виникло те гасло, яке Міжнародна організація праці запровадила в цьому році, приурочене до дня Всесвітнього дня охорони праці. Це передбачати, готуватися та реагувати на кризу. Інвестуємо зараз у стійкі системи безпеки та здоров'я на робочих місцях. Що воно означає на сьогодні? На сьогодні це означає актуалізація національної політики, тому що проблема пандемії є масштабна, вона глобальна. І ця національна політика, вона повинна бути пристосована з урахуванням вимог Конвенції 1981 року про безпеку та гігієну праці. Ця конвенція передбачає не тільки переорієнтир національної політики до організації безпечних та здорових умов праці, а й створення на національному рівні відповідних заходів, відповідної системи національної, для того, щоб мінімізувати ті ризики, які спричиняють саме збільшення оцього травматизму і інфікування через COVID-19. Причина – коронавірус, пандемія у всьому світі. І це ми всі розуміємо, і ми всі будемо пристосовуватись, і перестосовується вже держава наша, тому що більшість коштів іде переформатування, перерозподіл коштів. На що? На ті ж засоби індивідуального захисту, на те ж попередження COVID-19. На що? На маски, на спеціальні костюми, на які раніше не виділялись кошти. Тобто раніше національними програмами на це не було передбачено кошти. Не було основною метою саме закрити цей
цей участок охорони здоров'я підтягнути, підняти. Тому що це дуже вкрай необхідно, від них залежить наше життя. Тому що хворіють не тільки медики, хворіємо і ми на COVID-19. Конвенція 1981 року, вона пропагує саме такі заходи, не тільки націоналізація, зміна системи, політики, заходів, підходу до тої чи іншої проблеми глобальної, яка на сьогодні є пандемія. Але вона і передбачає заходи і для для роботодавців безпосередньо, які вони повинні вживати на підприємствах. Це організація безпечних робочих місць, це пристосування і мінімізація загрози з боку хімічних, фізичних, біологічних речовин. А що таке пандемія? Це біологічна, будемо так казати, шкідлива речовина, яка нам заважає спокійно працювати, відпочивати і просто жити. Згодні зі мною? Далі. І забезпечити, що саме цікаво, вирішення питань, саме пов'язаних з виникненням аварійних ситуацій та нещасних випадків, через мінімізацію їх, через належні заходи для надання першої допомоги. На це звертається увага. Саме належні заходи. Що ми маємо на сьогодні по статистиці? Приділимо одну хвилинку уваги. Професія, яка на сьогодні бореться за наше життя, за наше здоров'я, це лікарі, медичні працівники, середні медичні працівники, санітари і так далі. Всі, хто є медичним працівником. Пандемія COVID визнана постановою Кабінету міністрів як гостре професійне захворювання. І воно розглядається, якщо підтверджується діагноз COVID у медичних працівників, воно розглядається і розслідується в порядку, визначеному постановою Кабінету міністрів номер 337, тобто як виробничий травматизм. Там є розділ «Гостре професійне захворювання», і ми їх розслідуємо і пов'язуємо, пов'язано це з виробничим травматизмом чи ні. Якщо смертельні случаї, випадки, а ми бачимо, що в Кіровоградській області 14 вже медиків загинуло, із 241 розслідування, 81 розслідування пов'язано з виробництвом. Тобто ще є чинники, які впливають на пов'язаність чи не пов'язані з виконанням трудових відносин саме медичних працівників. Треба надати їм певну повагу, тому що вони працюють в дуже важких умовах, і ми вже це знаємо, навіть працівники Державної служби з питань праці, тому що ми розслідуємо такі випадки. Якщо пандемія, вона стосується кожного працівника, ми ж також можемо захворіти на COVID під час виконання трудових відносин, так? Так, аналізуючи причини інфікування медичних працівників, вони фактично тотожні із іншими професіями, тобто із нашими, на які необхідно звернути увагу і на які звертає Міжнародна організація праці під час презентування своїх матеріалів до Дня Всесвітнього дня охорони праці, саме на чинники, які ми зараз розберемо, попередження, мінімізації захворювання на COVID-19 під час виконання трудових відносин. І не тільки. Навіть коли ми спілкуємось, десь знаходимось у вільний свій від роботи час. Перше – це організаційні. Які організаційні причини? Це не використання засобів індивідуального захисту. Раз, це зі сторони працівника. Два, це якщо вони відсутні. Тобто, за сторони кого роботодавця? Згодні? Згодні. Дві причини, вони однакові, але по дві сторони. Одна сторона винна працівник, тому що не використовує, і є випадки такі. А є причина, коли роботодавець не забезпечив засобами індивідуального захисту. І це стосується не тільки медичних працівників. Психофізіологічні, які це можуть бути? Особиста необережність. Ми також можемо бути особисто необережні під час виконання якихось обов'язків, під час, наприклад, прийшли до нас якісь слухачі, прийшли до нас якісь відвідувачі, ми їх зустріли без маски, і ми вже необережно самі маємо маску, але ми її не вділи, і ми вже через свою необережність є ризик захворіти на COVID-19. Це не тільки стосується медичних працівників. Ну, психоемоційне та фізіологічне навантаження при роботі з висококонтагіозними інфекціями, це, зрозуміло, стосується тільки медицини. Технічні.
невідповідність засобів колективного та індивідуального захисту, встановленим вимогам та їх недостатність. Це ми всі розуміємо, це загальні засоби. Якщо беремо колективного захисту. Засоби колективного захисту. Ми сьогодні прийшли дуже гарно. Під час приходу нам поміряли температуру, так? Всім. Не тільки персонально, так? Всім. Всім, хто зайшов. Всім надали на обробку рук, всім розказали, як треба себе поводити під час спілкування, яку дистанцію, все нам все розказали. Тобто це фактично засоби колективного, це колективний захист, тому що це стосується всіх, для цього виділена особа, яка займається саме цими питаннями. Рекомендую, щоб в кожному закладі, установі, організації таким чином було налагоджено протиепідемічні ці заходи проти COVID-19. Дуже добре тут налагоджено. Технічні. Ми з вами розібрали. І техногенні, інші причини. Звертаю вашу увагу на одне слово. Висока концентрація збудника. Висока концентрація збудника спонукає нас задуматись, що це означає. Якщо ми беремо, ну, загальновідомі нам віруси, там, не ковід, наприклад, гріп, ОРЗ, нам достатньо одного там, однієї крапельки для того, щоб у всіх була температура 39, тому що це такий штам вірусу. Ковід же залежить від концентрації. Для чого необхідно далі виконувати те, що, про що ми поговоримо? Масочний режим, дистанція, провітрювання приміщення однозначно, кварцування, якщо це можливо, навіть в закладах, на підприємствах, виробничих дільницях. Не тільки це стосується закладів охорони здоров'я. Чому медики більше всіх хворіють? Тому що у них вони обслуговують, надають послуги хворим. Але ж ця концентрація, вона і на нас впливає. І це не обов'язково треба працювати в лікарні. Це достатньо проїхати в маршрутці, який маску вді не підніс. Так чи ні? І, можливо, ця людина хвора. Тому звертаю вашу увагу, що саме притаманне цій хворобі – це концентрація її в приміщенні. В приміщенні або на якійсь території, яка обмежена границями, зрозуміло. І немає свіжого повітря. Конкретні превентивні заходи, на які звертає увагу Міжнародна організація праці, іде поблочно. Перше – це фізичне дистанціювання. Всі ми розуміємо, що треба започаткувати вже і давно, вже рік ми нові принципи соціального діалогу, соціальної поведінки – це утриматись від обнімань, від поцілунків при зустрічах, від пожимань руками. Навіть зараз вже практикують чоловіки кулачками, так вони обережно так здоровуються. Але це перше – це соціальна фактично поведінка, вона впливає на нас не тільки на роботі, а й в повсякденні. В обов'язковому порядку необхідно організувати реорганізацію роботи для забезпечення фізичної дистанції між працівниками. Віддалена робота за можливістю започаткування, дистанційна робота, яка на сьогодні дуже практикується. Якщо це можливо, максимально. Навіть якщо Кіровоградська область не є в червоній зоні, це не значить, що ми не уражені. І не слабкі до цього вірусу, розумієте? Все рівно треба виконувати для себе, в першу чергу, для свого закладу, для свого підприємства. І нести за це відповідальність, за своїх працівників, як при жорсткому локдауні, будемо так казати. І це більш-менш унебезпечить людей захворіти і вийти із строю. І так зараз дуже багато хворих, дуже. І на роботі, і особливо в соціально-культурній сфері, на першому місці, навіть в цьому році. Далі, заміна фізичних контактів телефонами, уникнення скупчення людей, особливо навіть Міжнародна організація праці наводить приклад, як їдальні, офіси і бібліотеки. Не порушує, ми зараз дуже оперативно працюємо. Далі. Встановлення мінімальної дистанції, якщо це на відкритому повітрі метр-півтора, якщо це у приміщенні два. Заборона присутності громадськості чи членів на робочих місцях. Тобто заборона, щоб приходили рідні, близькі на робочі місця, знаходились там зараз, наприклад, карантин, беруть дітей з собою. Я розумію, що немає їх залишити, але ви наражаєте не тільки себе на
ризик захворювання, а й своїх дітей. Краще хай сидять вдома або висидіть разом з ними. Ви зі мною згодні, тому що дуже багато зараз приходять на роботу з дітьми. Заборона постачальникам входити у робочі місця. Тобто, якщо у вас є постачальники, які вам приносять якусь продукцію, якісь, надають якісь послуги, мінімізувати з ними контакт. Встановлення фізичних бар'єрів. Це дуже доречно навіть і в бібліотеках, і в закладах інших соціально-культурної сфери, де є контакт з іншими непрацівниками цього закладу. Що стосується гігієни. Окремий блок Міжнародна організація праці виділила. Дуже банальні речі, але якщо люди будуть виконувати, працівники, то це значно мінімізує ризик захворювання на COVID. Перше – це заохочування дихальної гігієни на робочому місці. З елементарного, коли ми чихаємо, кашляємо, ми це робимо обов'язково зігнутим ліктем або в хустинку. Обладнання легкодоступних місць для миття рук обов'язково для того і з обов'язковими одноразовими паперовими рушниками, забезпечення антисептичними розчинами, поширення культури миття рук, тобто оті плакатики, як треба правильно мити руки по 40-50 секунд, треба дотримуватись. І якщо такі плакати є біля умивальників, то це дуже добре. Це в черговий раз людині нагадує, що це не просто так. До речі, COVID-19, він трошки нас пристосовує до гігієни, не тільки і уникнення ризику захворіти не тільки COVID-19, а й іншими інфекційними захворюваннями, не тільки які передаються повітряно-капельним шляхом, а й через грязні руки. Згодні? Трохи чистіше ми будемо, гігієнічно, навіть під час роботи, виконання трудових обов'язків. Заборона вживання їжі та напоїв у робочих зонах. Цього не треба допускати. Для цього повинні бути спеціально відведені місця. І заохочення окремого зберігання, тобто робочого інвентаря, робочих телефонів окремо від домашніх, тому що це є контакт безпосередній предметів, які можуть бути заражені на COVID-19 з вірусом. Наступний блок – це прибирання, заохочення культури до прибирання та чищення за допомогою належних засобів. Тобто поверхні письмових столів, нагадую, телефонів, клавіатур, вкотре нагадую, прийшли на роботу щодня, протерли, спеціально можна розчинно, можна просто влажну оборку зробити, але це треба робити щодня. Робочі місця, обладнання, інструмент, засоби індивідуального захисту, якщо вони підлягають повторному використанню. Дверні ручки обов'язково, поручні, лічильники, термінали, дозатори тощо, ліфти, кнопки. Все зрозуміло, все до чого касається руками одноразово. І не тільки працівників, а й відвідувачів тих чи інших закладів повинно оброблятися. А також зони загального користування. Це туалети, кімнати відпочинку, кафетерії, зали для засідань тощо. Тобто цей стіл, після того, як ми прочитаємо лекцію, семінар, він повинен бути оброблений. Ця клавіатура, куди я торкалась, також повинен бути оброблений. В кінці робочого дня стіл, клавіатура повинні бути оброблені. Навіть декілька разів на день. Через 2 години рекомендують. Інформація, навчання та комунікація. Інформування та навчання керівників і працівників. В першу чергу, про ризики, на які вони наражаються, та заходи попередження їхнього впливу. Це про те, що ми зараз з вами кажемо. Оця презентація, вона може бути вами використана для працівників тих закладів, установ, де ви працюєте. Для того, щоб їм ще раз нагадати, що треба робити, для того, щоб мінімізувати ризик захворювання на COVID-19. Хочу звернути вашу увагу. Я зараз з вами розмовляю як медичний працівник. Я вас не агітую, а підтримую працювати і не хворіти. Я зараз з вами розмовляю як представник охорони праці, як інспектор по охороні праці. Тому що це є гігієна праці. Зрозуміло? І в свою чергу, тобто організація безпечних і здорових умов праці. В закладах нема закріплених за закладами окремих лікарів або медичних інших працівників.
є відповідальна особа по охороні праці, яка повинна це діло контролювати, яка повинна запровадити і яка повинна системізувати, будемо так казати. Далі, заходи фізичного дистанціювання, соціальна поведінка, правильне використання, обслуговування та утилізація засобів індивідуального захисту. Тобто, роботодавець повинен організувати контроль і інформаційну роз'яснювальну роботу серед колективу про ті чи інші заходи, які необхідно виконувати для того, щоб мінімізувати ризик на захворювання COVID, на зараження. Далі, механізм нагляду за станом здоров'я та реагування. Якщо працівники, які мають якісь симптоми на COVID, вони не повинні приходити на роботу. Не повинен працівник в 8 ранку або о 9, коли починається робочий день, прийти і сказати: я, мабуть, захворів. У мене ночі, там, вночі була температура 38 або 37,8. Це вже є ознаки фактично простуди якоїсь інфекції, можливо, і COVID. Працівник повинен уже бути вдома в умовах пандемії і карантину. Якщо раніше такі інші віруси ми переносили на нога, зараз треба ісключити випадок COVID. Згодні зі мною? Тому що людина, яка прийшла, та піду на роботу, потім відпрошуся. Та й день буде. Коли там той лікарняний отримав? Але ж цей працівник не думає тільки за себе, а не думає за своїх колег і співробітників. Якщо у випадку є гострий початок цієї хвороби, коли температура тримається субфебрильна, яку людина може не чути, потім вона знову зникає взагалі, а потім різке підняття температури навіть до запаморочення. В таких випадках таке може бути і з працівниками, і в тих закладах, де ви працюєте. В таких випадках він відсторонюється, викликається швидка, і на швидкою він доставляється, або якщо швидка теж ще не у всіх випадках може приїхати, не приїжджають як 40. Але якщо менша температура, якщо є можливість доставити людину до закладу медичного, то треба організувати це питання. Для того, щоб у разі, якщо вона хвора вже на COVID, для того, щоб мінімізувати ризик інфікування інших колег. Після цього, що роботодавець повинен зробити? Обов'язково в порядку організувати дезінфекцію робочого місця, де працював цей працівник. Краще це робити, коли діагноз підтвердився. Своїми силами це можна зробити в цей же день. А спеціальними це визивається. Знаєте, так? Патологи визивають. Дзвониться, визивається, санстанція. Вони приїжджають в спеціальних костюмах і обробляють повністю ті приміщення, де знаходився хворий. Це вже після підтвердження діагнозу на COVID. І за особами, які перебували в контакті, або їх на самоізоляцію відправляють, якщо це тісний контакт, а якщо це посереджувальний, то тоді здійснюється нагляд самим контактуючим, в першу чергу, і роботодавцем в другу. Засоби індивідуального захисту. Це останнє по стандартах Євросоюзу, що повинен зробити роботодавець. В першу чергу, по реформам, які зараз відбуваються в галузі охорони праці, роботодавець повинен так зробити засоби колективного захисту, щоб засоби індивідуального захисту були на останньому місці. Так вони надають матеріал і є в цьому певний сенс. Тому що якщо організована дистанція, якщо організовані дистанційна робота, якщо це можливо, якщо організовані кварцування, перевітрювання, належні дезсередства, належні умови здійснення для виконування роботи, які не дають, мінімізують можливість інфікування, то фактично засоби індивідуального захисту, вони є останніми в організації безпечних та здорових умов праці. Що повинен зробити роботодавець? В першу чергу, це забезпечити засобами індивідуального захисту. Ну, якщо роботодавець не забезпечує, що ми робимо? Забезпечуємо самі. Так? Роботодавець повинен забезпечити безкоштовно, в першу чергу,
і інформування, і навчання, як користуватися засобами індивідуального захисту. Дуже багато гасел, дуже багато плакатів, навіть не тільки як мити руки 40-50 секунд, а як правильно одягати і знімати маску, тому що це дуже важливо. Маску можна зняти так, щоб захворіти в 2 рази швидше і з більшим концентратом вірусу. Засоби індивідуального захисту, вони фактично при COVID маска на сьогоднішній день, і це доказано, і це спільнота медична, і на засобах масової інформації, вона мінімізує концентрацію попадання цього вірусу і не дає цієї концентрації від хворої людини, великої концентрації, розповсюджувати серед своїх оточуючих, серед оточуючих. Зрозуміло, да? Значить, дивіться, ще раз, тема до Дня охорони праці. Вона пов'язана саме з пандемією в усьому світі. І всі заходи, які здійснює Міжнародна організація праці, вони будуть здійснюватись в державах на національному рівні, тобто зміна програм, зміна заходів національних для того, щоб унебезпечити, для того, щоб попередити в майбутньому таких глобальних катастроф, будемо так казати, світових. І в обов'язковому порядку такі заходи вони будуть відбуватися при організації самих роботодавців за рахунок зміну курсу держави в цьому саме напрямку. Я хочу побажати всім здоров'я, тому що в цьому році ми в минулому році працювали над темою COVID, мінімізація інфікування. В цьому році ми продовжуємо. Я хочу побажати всім здоров'я в першу чергу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, поважайте своїх колег. Тому що ніякі соціальні виплати не повернуть нам ні життя, ні здоров'я відновлять, ні нам, ні нашим близьким. Я бажаю всім гарного настрою. Можливо, будуть у когось питання по презентації, можливо, будуть якісь зауваження, можливо, якісь непорозуміння. Я готова надати відповідь. Це коротко оглавлено до Дня охорони праці.